Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.ua». Сьогодні ми розглянемо комплекс світлодіодних ламп від компанії Tempest на цоколь H1. Артикул даного комплекту TMP-S1H1. Постачається фірмовій упаковці комплект. Всередині знаходиться невеличка інструкція і дві світлодіодні лампи. Також пластикові цоколі йдуть в комплекті. Лампи потужністю заявлено, як заявляє виробник, 60 Вт. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий. Також є пасивна система охолодження на кожній лампі у вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 В з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення є невеличкий драйвер, який схований в металеву коробочку. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 В і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 В. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий, бачимо. Колірна температура заявлена 6000 Кельвін. Потужність ламп, нагадаю, 60 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.